від творців Леся плюс Рома. Романтика. Ми вінчаємось завтра в Венеції. Чи дружба? О, саме! Салют всім! Удари долі? Чи життєві шанси? То, може, вам треба працювати екстрасенсом, а не барменом? Може, треба? Драма? Маю повне право. Мій чоловік мене з 4 дітьми кинув. Чи таки комедія? А вибачте, а де у вас тут туалет? Возле моєї спальні. Все це. Та ніяка вона не проститутка. А жалко, така малышка. І навіть більше. Цей прибачений скоро буде відоміший, ніж Пауло Коельо. 18 січня о 10:00 вечора. Бар. Прем'єра на ICTV.